На місці цієї обшарпаної, покритої тріщинами та потьоками споруди мали б ще 2 роки тому створювати надсучасний, спроєктований за всіма європейськими стандартами, акушерсько-гінекологічний комплекс Тячівської районної лікарні №1. Тим більше, що всі передумови для цього були. Навіть кошти на реконструкцію, із якими завжди велика проблема, і ті знайшли. Тоді із Мінрегіонрозвитку, бюджетів області і району вдалося віднайти 6 300 000 гривень, що і сьогодні солідні гроші. Як вимагає буква закону, провели тендер і начебто розпочали реконструкцію. Та прийшла біда, звідки не чекали. Там був проведений тендер, виграла івано-франківська фірма. Значить, підрядник недобросовісний, який не виконував умови договору, 2 роки проводив. Значить, роботи, гроші не освоювалися і прийшлося вже в цьому році договор розірвати. Зараз по-новому зараз йде проєктна документація, накладається на експертизі. Освоїв підрядник лише 2 мільйони. За них він спромігся привести до ладу лише окремі палати на 5-му поверсі. Хоча за проєктом підприємець мав би розпочати реконструкцію із утеплення даху та фасаду, заміни вікон та дверей і головне покращити умови у пологовому відділенні. Теперішнє керівництво району не може зрозуміти і досі, як підприємцю, бюджет фірми якого складає всього 20 тисяч, дозволили виграти тендер на багатомільйонний проєкт. Я взагалі не знаю, як людина така виграла цей тендер, якщо у них статутний фонд 20 тисяч гривень. Ну, це є повний абсурд, тому я постійно в засобах масової інформації, в своїх інтерв'ю, я постійно наголошував, що це є медичний заклад. Ми маємо почати роботи і своєчасно їх здавати, тому що ми не можемо робити на одному поверсі ремонти, внизу тримати людей і так далі. Тому що якщо ми корпус повністю виселяємо, ми не маємо де ложити людей. Це означає, що через дії підрядника Тячівська районна лікарня втратила чудову можливість покращити умови для своїх пацієнтів. Тепер, аби завершити реконструкцію АГК, потрібно вже не 6, а 11 мільйонів гривень. Та й де їх шукати – невідомо. Якщо навіть на ліки тут збирають з миру по нитці. При сьогоднішніх цінах це явно недостатні кошти і треба додаткові кошти, хоча б в сумі ще такі 1,5-2 мільйони, щоб ми могли забезпечувати більш якісно послуги медичні, надавати їх хворим. Так приходиться зараз хворим закупляти медикаменти за власні кошти. Зараз лікарня виїжджає фактично на професіоналізмі та самовідданості лікарів. Та одного лише ентузіазму недостатньо, аби лікувати людей. Потрібно мати і матеріальну базу. Стараємося своїми силами десь за кошти меценатів поміняти палати, щоб жінки знаходилися більше комфортабельних для себе умовах, тому що світ іде вперед і жінки просять ці палати. Але на даний час це дуже все важко. Не вистачає ліків. Стараємося, щоб в нас на ургенції були. Поступає жінка з кровотечею, треба, щоб все було під руками. Це ж моментальна допомога, це ургенція, і це треба швидко бігти в операційну. Не вистачає антибіотиків, кровозамінників, крові. Одним словом, елементарного, що має бути у пологовому відділенні. Це не кажучи вже про умови для породіль. Для дитини, для вагітної і породілі повинні бути умови. Але якщо в палаті 5-6 вагітних, нема душових, нема туалетів, це ви розумієте, має свої нюанси, тому що жінки не хочуть до нас приходити, вони шукають десь більш комфортабельні роддоми. Що там казати, якщо розраховане на 503 ліжко місця, лікарня може собі дозволити витрачати на одного пацієнта на день 20 гривень 70 копійок. Які ліки на ці гроші може закупити медустанова, важко собі уявити.